9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Поліцейські Києва встановлюють обставини смерті народного депутата Антона Полякова. Попередньо відомо, що чоловікові стало зле дорогою в таксі. Його намагалися реанімувати лікарі швидкої, але не змогли. Поліцейські проводять слідчі дії для встановлення обставин смерті. Антон Поляков – народний депутат України 9-го скликання, обраний у 206-му окрузі Чернігова, безпартійний. Голову Верховної Ради Дмитра Разумкова напередодні відправили у відставку. Офіційна причина, яку називають його однопартійці зі «Слуги народу» – порушення регламенту. За проголосували 284 народні депутати. У крісло голови слуги тепер хочуть призначити віце-спікера Руслана Стефанчука. А Дмитро Разумков після своєї відставки вже будує плани на майбутнє. Я буду будувати команду і всередині парламенту, я сподіваюся, знайдуться такі люди, і поза парламентом. На пенсію я точно не збираюсь, здоров'я мені дозволяє, я буду рухатись вперед. В Україні понад 16 тисяч інфікувань коронавірусом за минулу добу. 241 людина померла від ускладнень. Ушпиталили 3,5 тисячі хворих. Найгірша ситуація на Одещині, Дніпропетровщині, Львівщині та Харківщині. Повністю вакциновані в країні понад 6 мільйонів громадян. Місяць на вакцинацію. Стільки часу мають представники професій, для яких щеплення є обов'язковим. Міноохорони здоров'я затвердило наказ, згідно з яким імунізуватися зобов'язані працівники виконавчої влади, місцевих адміністрацій, усіх закладів освіти і наукових установ, незалежно від форми власності. Того, хто відмовиться, усунуть від роботи без збереження зарплати. В Мелітополі на Запоріжжі запровадили суворі транспортні обмеження. Міські маршрутки відтепер працюють лише в години пік, а проїхатися у них можна тільки за наявності ПЛР-тесту або ж сертифіката про щеплення. Яка реакція містян? Дивіться далі. Відсьогодні проїхатись Мелітополем – неабияка проблема. Єдиний міський транспорт тут – маршрутки. Тепер вони курсують лише за графіком. Уранці – від 6 до 9 та увечері – від 4 до 7. Ну, на роботу я розумію, можна приїхати, маршрутка з 6 до 9. Як уїхати нам з роботи після 20 часу? Коли городські власті прийняли, що маршрутка буде ходити до 19 часов. Однак і це півбіди, кажуть місцеві жителі. Зайти до автобуса відтепер можна лише за наявності ПЛР-тесту або ковід-сертифікату. Водії від такого теж не в захваті. Телефони в лицо і бумажки. Я що, успіваю просмотрети це все? Я просто фізично не можу. І відкривають двері. Люди, їхати треба. Посмотрите, всі остановки забиті є. Людьми, а автобусів нету. Чимало водіїв просто не вийшли на маршрути, а все тому, що не мають того ж таки сертифіката про щеплення, а отже і дозволу на роботу. От тут завжди у нас куча всяких маршруток. Я от вийшла із-за угла, смотрю, я в шокі, звісно, що нету ні єдиної маршрутки. Ні єдиної. Такого ще у нас ніколи не було. Містяни впевнені, такі обмеження призведуть до транспортного паралічу. Значить, не поїде бабушка. Ну, так пусть йде з претензією, ви знаєте, куди, да? Дорогу показати чи адрес дати. От і все. Усі претензії людей до міської влади. Та чиновники твердять, такі обмеження зумовлені різким зростанням кількості інфікованих. Ми на стороні медиків, тому що сьогодні будь-який заболівший в місті Мелітополі, не знайдя можливість отримати медичну допомогу, залишиться сам з собою. Тому що важливіше – здоров'я чи неудобство? За словами медиків, у ковідних відділеннях міста 350 ліжок. Вільних майже немає. Тож лікарі такі обмеження підтримують. Я, як житель Мелітополя, як епідеміолог, зробила б ще жорстче на сьогоднішній момент. Тому що я бачу, як працюють наші госпіталі, я бачу, як працюють наші врачі-інфекціоністи практично без вихідних круглосуточно. Скільки триватимуть карантинні обмеження, чиновники не прогнозують. Усе залежатиме від показників захворюваності. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область. Одну з херсонських лікарень залишили без газу, без будь-яких попереджень. Тепер пацієнти і персонал змушені мерзнути, немає гарячої води. Що сталося і коли можуть відновити газопостачання, дізнавалася Марина Михайловська. Ось уже декілька днів, як котельня обласної лікарні в Херсоні не працює. Немає газу. У неонатологічному відділенні, де лікують немовлят, неабияк занепокоєні. На даний момент в приміщенні 16-18 градусів тепла, от в день світловий, вночі холодніше, звичайно. Ми стараємося електроприборами 20-22 градуси нам вдається. Ми використовуємо електроприбори, використовуємо грілки для зігрівання.
Ну і тепліше одягаємо. Без опалення всі 9 корпусів лікарні, зокрема операційні та реанімація. Немає елементарного – гарячої води. Керівництво медзакладу каже, газ відключили неочікувано. Боргів не мали, договору ніхто не розривав. В суботу вони приїхали і в суботу вони виповнили опломбіровку в одних узлов учету. Ми могли не пустити. Но, смотрите, в чем происходит, если они нам не здесь закроют, то по сетям есть дальше задвижки. Газ лікарні постачало ТОВ «Укргазресурс». Договір за визначеними умовами мав діяти до кінця року. Аби з'ясувати, що сталося, ми зателефонували до компанії. Ви можете надіслати запит на нашу електронну пошту, і вам обов'язково з'явиться. Ми надіслали офіційний запит. Відповідь нам пообіцяли надати протягом кількох днів. Тим часом голова Херсонської облради, який підпорядковується лікарні, переконаний – справа у зростанні вартості газу та вважає дії постачальника незаконними. Вони повинні за 30 днів, вони можуть розторгнути договір. Якби вони це зробили, що вони там 1 вересня повідомили нам про те, що ми вам не будемо поставляти по цій ціні, ця ціна неприйнятна, ми за цей місяць, який відбувся, ми провели тендерну процедуру. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. За статтею 356 Кримінального кодексу України – це самоправство. Санкція статті передбачає покарання від сплати штрафу в розмірі 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян до арешту на строк до 3 місяців. І доки на несумлінного постачальника шукають управи, лікарня оголосила тендер на закупівлю природного газу. Та поки всі процедури триватимуть, пацієнтам і персоналу доведеться мерзнути. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Херсон. Понад 460 тисяч нових випадків ковіду у світі за останню добу. Найбільше у США, Великій Британії, Туреччині. Майже 8 тисяч інфікованих померли. У Латвії на 3 місяці вводять надзвичайний стан. Зокрема, нещепленим громадянам заборонять відвідувати супермаркети, не пускатимуть на робочі місця, а також у торговельні центри. А до Антарктики вперше доправили антиковідну вакцину. Препаратом щепили британських полярників на дослідницькій станції. Агенція ЄС із лікарських засобів рекомендує людям, вакцинованих Pfizer-ом і Модерною, третє, так зване бустерне щеплення. Кому, коли і навіщо радять робити додаткову ін'єкцію, розкаже Тетяна Логунова. Британка Маргарет Кіннан була однією з перших людей у світі, які вакцинувалися проти коронавірусу. Стандартні 2 дози жінка отримала ще у грудні минулого року. А 2 тижні тому пані Кіннан зробила і 3-ю ін'єкцію, щоб посилити імунний захист організму. Коли зробив щеплення, відчуваєш себе іншою людиною. Складно описати ці почуття. Ти щасливий, бо знаєш, що імунізація допоможе тобі іншим. У Великій Британії ревакцинацію проти коронавірусу нині пропонують людям похилого віку та представникам інших груп ризику. Так само і в Сполучених Штатах. А от у Ізраїлі 3-ю бустерну дозу радять усім жителям країни старшим за 12 років. Свою позицію щодо ревакцинації нарешті узгодили і експерти Європейського Союзу. Регулятор рекомендує дозу номер 3. Передусім людям із ослабленим імунітетом, які зробили ін'єкції МРНК препаратами Pfizer та Moderna. Бустерне щеплення вони можуть отримати вже за місяць після введення 2-ї дози. Трохи пізніше ревакцинуватися можуть і всі інші жителі країн ЄС старші за 18. Щодо Модерни рекомендацій поки що немає. А от імунізованим Pfizer-ом радять витримати між 2-ю і 3-ю дозами щонайменше півроку перерви. Мета ревакцинації – підтримка імунного захисту організму на високому рівні. Дослідження показують, що, наприклад, ефективність вакцини Pfizer істотно знижується вже через півроку після імунізації. 3-я ж доза знову підвищує рівень антитіл. У ревакцинації є і немало опонентів. Всесвітня організація охорони здоров'я ще на початку осені закликала запровадити мораторій на бустерні дози і направити якомога більше вакцин у бідні країни з низьким рівнем імунізації населення. Але до закликів ВООЗ, вочевидь, ніхто не дослухався. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Вісьмох людей затримали у справі про смерть українця Дмитра Никифоренка у Польщі. Четверо з підозрюваних – тамтешні поліціянти. З них троє вже звільнені. Нагадаю, 30 липня українця нібито на підпитку затримали правоохоронці у Вроцлаві. Доправили до Витверезника. Там, за даними місцевих ЗМІ, хлопця закатували самі ж поліціянти. Дмитрові було 25 років. До Польщі на заробітки він приїхав із Немирова Вінницької області. У Німеччині судять колишнього охоронця концтабору Йозефа С. Прізвище чоловіка приховують. У листопаді йому виповнюється 101 рік. Йозефа вважають причетним до понад 3,5 тисяч смертей. Із січня 1942 по лютий 45-го він був охоронцем концтабору Заксенгаузен у передмісті Берліна. Там утримували понад 200 тисяч людей. У справі фігурують 16 постраждалих з Ізраїлю, Франції, Нідерландів, Перу, Польщі та, власне, Німеччини. Семеро з них пережили концтабір, а решта – родичі загиблих. У США спостерігають найбільше за всю історію країни зростання кількості убивств, що спричинило такий сплеск. І наскільки все серйозно, Дмитро Анопченко розкаже. Преса завжди писала, мовляв, гірш, ніж на початку 2000-х, у Штатах не було ніколи. Тоді і справді. За один тільки рік, з 2000-го по 2001-й, кількість вбивств зросла на 20%. Але тоді на статистику дуже вплинув теракт на вежах-близнюках. Його жертв теж зарахували до числа вбитих. А зараз і без жодних терактів цей невтішний рекорд побито. Свіжа поліцейська статистика, а оприлюдніть її в Штатах часто із запізненням, все ж таки службова інформація, яку тут не поспішають розголошувати, свідчить, що за один тільки рік із 2019 по 2020 кількість вбивств в країні зросла на третину. І це найбільше за останні 100 років, по суті, за всю сучасну історію України. Цифри безжальні. Кількість вбивств майже 8 на кожні 100 тисяч жителів. Для порівняння, в Україні, якщо вірити даним МВС, це менш ніж 3 вбивства на 100 тисяч населення. Тобто в нас майже втричі спокійніше, ніж зараз у Штатах. І різке погіршення криміногенної ситуації в Америці стало гучною новиною для країни. What the hell is going on here? Що відбувається? За словами експертів, на це вплинуло кілька чинників, які збіглися в часі. Економічний занепад через ковід, зростання кількості зброї в людей. Той факт, що через пандемію із в'язниць випустили злочинців, а ще скорочення бюджетів поліції. Defund police. Позбавте поліцію грошей, постійно скандували учасники акції протесту після вбивства Джорджа Флойда. І в багатьох містах, контрольованих демократами, це і справді зробили. Як наслідок, за рік в Америці стається до 20 тисяч вбивств. До того ж, злочинність зростає пропорційно по всій країні. Лише у 2 провінційних штатах та на засніженій Алясці ситуація поліпшилася. У решті штатів кримінальний бум. У соціологів та психологів є ще одне пояснення. Зростання злочинності безпосередньо пов'язане із поглибленням розбруту в країні через політику та колір шкіри. Ненависть, нетерпимість, політичні чвари цього щороку дедалі більше якраз і спричиняють сплеск криміналу. Додайте до цього зростання безробіття через пандемію і невпевненість у завтрашньому дні, яку всі ми відчуваємо. Соціологи давно вже говорили, розрив між білою і чорною, багатою і бідною Америкою, між тими, хто за Трампа, і тими, хто за Байдена, зростає просто катастрофічно. А тепер ці політичні і соціальні тенденції відчутні вже й на вулицях, коли запобіжників практично немає, а жертв через нетерпимість і ненависть дедалі більше. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман. Американське бюро телеканалу «Інтер». Землетрус магнітудою 6,1 сколихнув район поблизу Токіо. 32 людини постраждали. Більшість дістали легкі забої. Проте троє мають серйозні травми. Майже 250 тисяч будівель у місті залишилися без струму. Метрополітени і швидкісні потяги на деякий час припинили роботу. Наразі транспортний рух частково відновили. Перше наше завдання – дізнатися про ситуацію. Друге – об'єднати зусилля уряду з місцевою владою, щоб допомогти всім жертвам катастрофи. Третє – надати точну інформацію громадськості, а також четверте – докласти максимум зусиль для запобігання подальшому пошкодженню. Це вказівки для робочої групи. Вулкан Стромболі прокинувся на одноіменному острові в Італії. Спочатку стався вибух, потім один із кратерів випустив потік лави. Після цього в небо здійнялися стовпи диму та попелу. Загрози для місцевих жителів немає. Стромболі знаний своєю частою, проте незначною активністю.
У Шотландії 81-річний Нік Гарднер підкорює гори. І всі свої досягнення присвячує дружині, яка нині перебуває в лікарні через хворобу Альцгеймера. Скільки ще вершин планує здолати, про це знає Володимир Кулаков. Це 81-річний Нік Гарднер із Шотландії. Попри доволі немолодий вік, чоловік підкорив одну із шотландських вершин – Буачайле Етів Мор. Розповідає, така ідея виникла після того, як його дружину Джанет із хворобою Альцгеймера ушпиталили через необхідність цілодобового нагляду лікарів. А Нік залишився сам. До слова, він прожив із Джанет 30 спільних років і нині розповідає, вирушив у гори, щоб насамперед морально перезавантажитися. Однак на цьому Нік Гарднер не зупинився і вирішив, хоче здійнятися на всі шотландські вершини, а таке в країні понад 200. Втілити мету Нік планує за 1200 днів. Мій виклик полягає в тому, щоб підкорити всі вершини Шотландії понад 900 метрів завишки. Я навіть склав цілий список. Долає схили дідусь не просто так, а з доброчинною метою. Усі свої досягнення він публікує в соцмережах і закликає небайдужих підтримати його фінансово. А зібрані кошти переказує благодійним організаціям, які опікуються лікуванням людей із хворобою Альцгеймера, зокрема і його дружини. Моя Джанет занедужала на Альцгеймера 4 роки тому. Коли її забрали до лікарні, я залишився зовсім один. Тоді вирішив кинути собі виклик, спробувати зосередитися на іншому. Раніше ми постійно були разом, а тепер її немає поруч. Нік Гарднер уже підкорив 177 вершин. Під час своїх подорожей він зустрічає чимало альпіністів. І коли розповідає їм свою історію, люди дивуються і водночас радіють, що в такому віці дехто ще на таке здатен. Коли я здійнявся на гору вперше, це були особливі відчуття. Я подумав, щось у цьому є. У горах я знайомлюся з людьми, розповідаю їм, чому я тут. Вони спочатку не можуть повірити, а потім долучаються до збору коштів. Нік Гарднер упевнено прямує до своєї мети, підкорюючи вершину за вершиною. І вже встиг зібрати понад 35 тисяч євро. Дідусь сподівається, що ці кошти допоможуть полегшити життя не лише його дружині, а й іншим людям з хворобою Альцгеймера. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події опівдні, розкаже Ольга Сас. А в мене все. Гарного вам дня і до зустрічі. We'll be right back.